Привіт, ідемо дізкувати стерню. Так, будемо пробувати. Ну, щось лущить все ж таки. Отак, після обід змолотили. А зараз на часах 18:37. Дискувати вже виїхали. Ще забув сказати, що йшов дощик. Тільки ми зерно усе забрали. Зразу й дощ пішов. Спочатку тихенький, потім, ну, не ливень, ну так, трошки капотів. Так що трохи навіть чувствується по запаху, що дощик ішов свіженько так. Теж приємна картина. Трошки багато соломки. Ну, отак на сонці контраст, я думаю, видно. Ось я вже ближче до цього кінця. Ось тут занедбана ділянка. Ну і всім показуємо, як підписуємося на мій канал. Будемо ждати.